9:30 до Тернополя прибуває потяг, яким їдуть 17 дітей із села Бахмутське Донецької області. Вони вперше проведуть різдвяні свята на Тернопільщині. Це учні віком від 12 до 17 років. Я чекаю, щоб тут було більш цікавіше. Ну, у нас там, може, походять по хатах, а так, щоб по-справжньому, як в казках, або де пишуть, то... Мені здається, тут більш духовно воно святкується, тому що це Тернопіль, це зовсім Західна Україна, зовсім інше місто. Супроводжує дітей директор Бахмутської школи Тетяна Мартинова. Вона каже, 2 тижні тому у школі оголосили про поїздку на Тернопільщину, і учні самі зголошувалися. Почали записуватися, і дійсно ми зразу набрали групу, набрали так діток трошки старшеньких, щоб більш такі були самостійні. 2-3 роки тому назад вони їздили в Івано-Франківську область. Влітку ми були в Закарпатті, в Сфалявському районі. Проживання дітей у сім'ях у Гусятинському районі організовувала начальник відділу освіти Васильковецької сільської ради Зоряна Рога. Ми, батьки, працювали в телефонному режимі з адміністрацією закладів загальної середньої освіти, безпосередньо керівники вже працювали з батьками. Були навіть додаткові черги за цими дітьми. Сім'ї надійні, так, батьки відповідальні, діти відповідальні. Це є наші зразкові сім'ї нашої громади, які відгукнулися на ці пропозиції. Із залізничного вокзалу діти вирушають до Васильківців. За словами Зоряни Роги, там їм проведуть екскурсію місцевою школою і розвезуть до сімей. 31 година їхали частями до Львова, потім до Тернопільщини. Зараз будемо їхати ще 2,5 години до Гусятинського району. Ця дорога того варта, бо пізнати світ, побачити, як тут люди живуть, як ці традиції всі робляться. Ми то про них читаємо, там вчимо, а це все пережити якось буде, гадаю, буде весело. 4-5 число це буде екскурсійні поїздки. В них знайомо там з районом, там сусідніх так кажуть, будуть возити, дехто там і в Зарваниці їх повезуть, бережани. Вже 6 числа вони будуть готувати в сім'ях вечерю, ну і вечеряти. Також на Різдво там будуть в сім'ях. От, і крім того, в них буде там ще певна програма, там вже кожен район по-своєму робив 7 числа. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини.